Мережа ресторанів кримсько-татарської кухні «Мусафір» насправді один із символів корінного народу тут, у Києві. Оксана Доканова, менеджер ресторану, розповідає, як заклад вимушено переїжджав з тимчасово окупованого Криму та як закохав киян у страви кримсько-татарської кухні. Історія закладу почалася ще в Криму, в Бахчисараї. Заклад існував з 2007 по 2015 рік. Він був доволі популярним серед відвідувачів півострову, серед відвідувачів Бахчисараю. Але так сталося паралельно з тими подіями, коли власники захотіли трошки розмежити, збільшити горизонти, відкрити справи в Києві. Нова окупаційна влада визнала незаконною діяльність Бахчисарайського «Мусафіру», тому що Бахчисарайський «Мусафір» був проукраїнський, і їхню діяльність там заборонили. Паралельно з цим почалася історія вже «Мусафіру» тут в Києві. Це почалося з закладу на Саксаганського, потім Хмельницького, потім на Палаці спорту на Равнідинській, і майже 2 роки назад ми відкрили заклад на Подолі, на Братейському Трійській. Зараз це така вже невеличка мережа наших закладів. Взагалі, «Мусафір» – це не лише про бізнес, не лише про їжу, а ідея була така, щоб створити якийсь осередок для кримських татар, де вони могли б себе відчувати як вдома, куди вони могли прийти, поговорити, випити кави з джезви, поїсти традиційних страв. Тобто, щоб було десь місце, де вони відчули себе в безпеці і відчули це відчуття дому. Тавтологія трохи виходить. І плюс ця тема стала цікавою для киян і містей столиці, тому що до 15-го року, мені здається, не було так сильно висвітлена, так розширено висвітлена тема кримських татар, про депортацію, про історію. І саме окупація стала таким поштовхом до того, що люди почали більше цікавитися цією історією, проблеми кримських татар. І так само їхня культура стала також більш цікава для киян, містей столиці, взагалі людей, які приїжджають туди в Київ і приходять в «Мусафір». Вони також цікавляться культурою, цікавляться історією, цікавляться тим, як взагалі з'явився заклад, тим, хто є власник, чи це кримські татари, чи працюють у нас кримські татари, а скільки гостей кримських татар. Тобто цікавість є не лише як до закладу, але як і до осередку ось цього общини кримсько-татарської. Початок повномасштабного вторгнення об'єднав усе українство в одну мить. І як громадяни, так і бізнеси почали працювати заради захисту. Оксана згадує, як команда «Мусафіру» допомагала на початках своїми стравами, а тепер закриває збори для наших захисників та напряму допомагає війську. Коли почалась війна, перші дні, звичайно, ми були трошки в такій фрустрації, повномасштабне вторгнення, коли почалося, ми були трошки в такій фрустрації, роз'їхалися і гості, і працівники, ніхто не розумів, що буде відбуватися, і там за перші 2 дні зрозуміло, що є продукти, можемо їх роздати, тобто це роздавалося людям в метро, які там ховалися від вибухів, і так само і ТРО, і там якимось підрозділам, які були десь близько Києва. Потім зрозуміло, що є потреба в тому, щоб годувати наших військових. З допомогою розтічин готувалися обіди готувалися в таких великих об'ємах, там по 500-700 порцій за день. І тоді вже прийшло розуміння, що, можливо, можна пробувати відкриватися. І одна з причин, чому треба відкриватися, тому що допомога війську треба більше. Да? Не тільки обіди, почали поступати запити і на автівки, і на ремонт автівок, і на генератори, і на якесь обладнання, різноманітне. Один з найбільших проєктів був це ситуативна кімната або там великий розвідувальний коптер. Тобто багато було таких моментів. І вони є якісь потреби, які йдуть на постійній основі, тобто регулярний якісь донати або покупки на той чи інший підрозділ, або є які потреби, які там випливають точково, де треба допомогти. Тобто наша робота, вона один з важелів того, чому не треба зупинятись, тому що ми працюємо, ми можемо допомагати війську.
Тобто це не лише про нагодувати гостей, що теж дуже важливо, а й наша робота вона дає нам можливість на постійній регулярній основі робити якусь потрібну справу, яка буде допомагати нашим військовим. Да, якщо ви зайдете до нас в Фейсбук або в Інстаграм, можна побачити, там багато є звітів. Не про все ми пишемо, але в більшості про якісь важливі речі ми, звичайно, постимо в Інстаграм. І навіть деякі люди дивуються, чому наш Інстаграм виглядає більше як якась волонтерська сторінка, а не як сторінка закладу харчування. Тому що взагалі перші, напевно, 2 роки боялись взагалі щось говорити про їжу, бо здається, що недоречно, не на часі. Цьогорічна зима – ще один вияв маніакального цинізму ворога і ще один виклик, який нам гуртом доводиться долати. У часи холодів і темряви ресторан «Мусафір» відкрив свої двері і вночі для мешканців Києва, хто потребує світла та тепла. Чесно, відкрили з тим мотивом, що, напевно, боялися, що буде найстрашніше, найгірше, що взагалі вже буде ситуація страшна. Звичайно, вона є зараз страшна, але якби попит, сказати відверто, не такий великий попит. Є люди, які приходять, там від 5 до 10 столів за ніч є, залежно від дня, але напевно в силу того, що локація саме в центрі міста, це не якийсь спальний район. Якби ми були десь там в якомусь спальному районі на лівому березі, мені здається, що це було б більш актуально. А в центрі Києва, Хрещатик, там не так багато житлових будинків і якби не такий прям великий попит, але люди приходять, тобто комусь це потрібно, і так само людина може опинитися в центрі, їй треба буде підзарядити або станцію, або гаджет. Ми відкриті, будь ласка, можна замовити каву, чай, якщо хтось не має можливості це зробити за гроші, ми нікому не відмовимо, і так привозимо чай, гарячими напоями, заряджайтеся, грійтеся, будь ласка.